Доброго дня, шановні учасники конференції. Хочу представити вам нашу доповідь на тему використання Cloud Messenger Telegram для навчання іноземних студентів. Автори Олег Назаревич та Леся Назаревич. Телеграм-канал, телеграм-група і інші поняття з'явилися в Telegram відносно недавно. І доповнили набагато вже існуючі месенджери, такі як Viber, WhatsApp та інші. В даному випадку, з нашого досвіду, ми вважаємо наступні переваги використання Телеграму для оперативної комунікації зі студентами. А саме, те, що можна створити Телеграм-канал, а також групи, або поєднати телеграм-канал та спілкування, обговорення певного чату, який публікує викладач чи модератор телеграм-каналу в окремій групі, що дозволяє не засмічувати основний матеріал. Далі, під час проведення пар кожного тижня згідно розкладу, постійні публікації в вашому телеграм-каналі чи в телеграм-групі створюють певний хронологічний порядок ваших публікацій впродовж семестру, що дозволяє краще бачити в часовому зрізі, як виглядають ваші публікації, ваш матеріал, і якими ви ділитесь студентами для певних окремих предметів, а також для паралельних потоків чи окремих підгруп, якщо ви ведете лекцію чи окремо інші види занять, таких лабораторно чи практично. Також це дає адаптивний і гнучкий підхід до розподілу творчих завдань. Ви можете пропонувати студентам в основному каналі чи групі певні творчі завдання для виконання, а далі продовжувати спілкуватися вже в приватних повідомленнях і бачити потім ту історію, прогрес виконання роботи чи уточнюючи запитання щодо творчого завдання певного студента, не засмічуючи загальні групові чати чи канали непотрібної для всіх інформації. Також дуже швидко в такий спосіб, з допомогою перегляду історії приватних повідомлень, можна переглянути, який зараз статус виконання певного творчого завдання, яке ви видали студенту. Також одною з великих переваг Telegram це є завантаження файлів будь-яких форматів, будь-яких розмірів. Обмеження є настільки велике, там, здається, більше 1,5 гігабайта вже точно можна завантажувати. І цей об'єм, який можна завантажувати, зростає. Окрім того, він зберігається там доволі великий час. Ну, принаймні, це значно довше, ніж Viber. У мене є файли, які зберігалися понад рік часу, і це великі шматки там відеофайлів, які можна переглянути через рік-два. Також великою перевагою буде те, що можна записувати невеликі звукові повідомлення. Це дуже буде актуально для вчителів, які вивчають саме гуманітарні напрямки, там вивчають англійську мову, українську мову. І фактично студенти-іноземці можуть почути носія мови. Це є перевагою, на нашу думку. А також ви можете заохочувати студентів, подавати їм спеціалізовані канали, на яких вони можуть додатково отримувати, проводити самостійну роботу, самостійне навчання, у вільний від основного навчання час по тематиці вашого предмету. На цьому слайді я би хотів продемонструвати, як відбувається на конкретному прикладі обмін інформацією між викладачем, телеграм-групою і студентами. Цей приклад є найбільш простий варіант, коли викладач створює телеграм-групу. У даному випадку це є група для навчання української мови іноземних студентів. Ukrainian as a foreign language. Ми маємо наступний порядок, потік інформації. Значить, зараз у зв'язку з COVID-19 навчання іноземних студентів проводиться через вебінари.
Тобто ми, як зазвичай, згідно нашого розкладу, проводимо веб-конференцію у BigBlueButton, яка є частиною дистанційного середовища iTutor, і проводимо лекції чи лабораторні. В процесі проведення лекцій чи лабораторних викладач робить, я включу ще лазерний вказівник, так буде краще. В процесі проведення лекцій чи лабораторних викладач публікує в телеграм-групи пости, які стосуються матеріалу лекційного чи додаткового уточнюючого матеріалу, чи публікує якісь додаткові завдання чи уточнюючі матеріали по лабораторних, чи відповідає на питання студентів, які також в такому ж рівноправному стані можуть робити свої публікації в телеграм-групу. І так відбувається комунікація. Комунікація продовжується і на наступний тиждень кожної пари впродовж семестру і дає можливість швидко в часовому зрізі побачити всі ці, як відбувалась комунікація про конкретний контент. Далі. Аналогічно, для прикладу, показано телеграм-групу Operation System. Це моя конкретна група, яка зараз студенти навчаються. Під час, наприклад, виконання лабораторних робіт студентів виникають запитання там по лабораторній роботі, в них щось не виходить, і є можливість їм підказати це, відповісти. Навіть якщо вебінар закінчився, наше спілкування продовжується подальшому, і це допомагає їм швидше і краще спілкуватися з викладачем. І вже до наступної лабораторної роботи вже мати відповідь на ці питання, які в них виникали. На даному слайді хочу показати трошки складніший процес комунікації і обмін інформацією, коли ми використовуємо не просто групу в Телеграмі, а канал. Для прикладу, покажемо на прикладі телеграм-каналу Department of Computer Science. Це спеціально створений окремий публічний телеграм-канал кафедри комп'ютерних наук для спілкування з іноземними студентами. Який специфіка, особливість телеграм-каналу? Телеграм-канал дозволяє тим людям, які є модераторами або адміністраторами, зазвичай це є викладач або декілька викладачів, які створюють контент в напрямку тої тематики, чому присвячений телеграм-канал. У даному випадку з назви ми бачимо, що це є кафедра комп'ютерних наук, і тут відбувається публікація важливих оголошень для всіх студентів, усіх курсів, іноземців кафедри комп'ютерних наук. От, для прикладу, на картинці ми бачимо, от саме отут ми бачимо, що це є телеграм-канал. Бачимо останні публікації про те, що з суботи починаючи в нас буде навчання згідно такого розкладу. Якщо у вас є специфічна інформація, представлена для певного курсу іноземних студентів чи там взагалі студентів, то можна, ми рекомендуємо використовувати хештеги. Наприклад, хештег перший курс, третій курс, дистанційне навчання, якісь важливі оголошення COVID-19. І в публікації з'являється хештег, клікнувши на цей хештег, ну, тут в даному випадку не представлено, але є така можливість на інших публікаціях, ви робите швидкий пошук в межах телеграм-каналу кафедри комп'ютерних наук для іноземців лише тої інформації, яка потрібна, наприклад, вам от для першого курсу, відсіюючи такий спосіб по категоріях публікацій в каналі. Далі. Всі, хто підписані на цей канал, вони не мають змоги напряму писати в телеграм-каналі, тому що це дуже засмічує цими коментарями всю структуровану інформацію, яка подається в канал. Для того можна до телеграм-канала приєднати групу, при створенні канала це пропонується, або вже існуючу, або створити. Якщо ви створюєте аналогічну групу, вона створюється у аналогії з тим, як називається ваш телеграм-канал, тільки додається слово «чат». Воно зазвичай додається спереду, ми для зручності рекомендуємо переводити слово «чат» наперед і розрізняти їх різними іконками. Як, наприклад, отут. Оце є телеграм-канал, який тільки можна читати,
в якого є можливість коментування. Натиснувши на це коментування, студенти або всі, хто підписані на цей канал, мають можливість в чаті вже відповідати, коментувати конкретний контент, конкретний пост, який відбувався, що і показано на даній діаграмі. На наступному слайді перейдено на сторінку, де вже є телеграм-чат цього каналу комп'ютерні науки для іноземців. І ми бачимо, як, де саме з'являється матеріал самої публікації, публікується, він дублюється. А далі можна робити комент, саме який стосується тої публікації, яка була в чаті, яка була в телеграм-каналі. Це є доволі зручно. Також хочу показати ще складніший варіант. Цей складніший варіант, він стосується вже можливостей, коли ви маєте окремий веб-сторінку, веб-сайт чи свій блог. Для прикладу, ми покажемо сторінку openforukrainian.education. На цій сторінці відбуваються певні тематичні публікації щодо вивчання української мови. Контент створює Леся Назаревич. На основі розроблених підручників, методик і всіх навчальних матеріалів, ці матеріали спочатку попадають на спеціальний блог, на розділ блог в сайті. За допомогою спеціальних плагінів відбувається автопублікація, хоча це можна робити і вручну, автопублікація в телеграм-канал, цей самий матеріал трошки в іншому вигляді відображається, враховуючи специфіку телеграм-каналу, відображається в телеграмі. Ось на цій, на цьому слайді, на цій картинці показано, як виглядає публікація, яка спочатку була отримана на сайті, потім попала як репост в телеграм. І також автоматично, хоча можна, як я говорив, робити це і не в автоматичному режимі, за допомогою спеціальних плагінів інформація з сайту попадає також як репост на Facebook-сторінку. В даному випадку ми бачимо цілісну систему навчання інформаційну, яка складається з сайту, де є блог «Вчимо українську мову для іноземців». Бачимо канал, пости для викладачів туди попадають також, від викладачів для студентів, і також Facebook-сторінка. А вже за допомогою Facebook-сторінки відбувається комунікація з нашою цільовою аудиторією, а саме з студентами-іноземцями, які вивчають українську мову, а також іншими відвідувачами сторінки, які цікавляться вивченням української мови як іноземної. Також можу продемонструвати, як це відбувається, як це виглядає саме от в інтернеті. У браузері. Так. Значить, є публікація, яка з'явилася у нас на сайті, наприклад, тема «Йти, їхати». Далі ця публікація з'являється у нас в телеграм-каналі. Тут є можливість ставити лайк, дизлайк, поширювати матеріал або переглянути повну версію матеріалу, як вона виглядає, наприклад, на сайті. А також, так як я вже сказав, матеріал попадає на Facebook-сторінку, де вже відбувається додаткова взаємодія з цільовою аудиторією. Ми бачимо, скільки є там поширень, лайків, коментарів, бачимо статистику охоплення і іншу важливу інформацію щодо нашого поста. Ну і те, що ми говорили, що можна залучати студентів додаткових спеціалізованих каналів, які представлені на слайді, що додатково дає можливість самостійно студента проводити навчання у вільний від основного навчання час, підписуючись на ці спеціалізовані канали.
Отже, висновки. Телеграм-канал забезпечує інтерактивні способи взаємодії з студентами, сприяє професійному зростанню викладача, освоюючи нові інформаційні технології, створює оперативні зв'язки, перетворює процес навчання в цікаву інтерактивну подію, забезпечує психоемоційний контакт із учасниками упродовж семестру. Що є дуже важливо для теперішнього дистанційного навчання в умовах COVID, коли ми фізично не маємо контакту з студентами, а зазвичай в дистанційному режимі. Дякую вам за увагу. Наші контакти представлені на слайді, контакти авторів і наші канали, про які велася мова у даній доповіді. Дякую всім. Бажаю вам творчих успіхів.